Сьогодні ми поговоримо про переїзд, з чим вам прийдеться зіштовхнутися, чому траковий бізнес допоможе вам швидше стати на ноги. В районі 80 тисяч доларів на місяць ви можете заробляти буквально вже в перші місяці вашого перебування в Америці. Все в 100 разів легше. Друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема нашого відео про українську спільноту, про в загальному переїзд українця, хто виїжджає з України в Америку. Ми вибрали знімати про цю тему, тому що дуже багато питань поступають на рахунок цього, дуже багато питань там приходять навіть нам вже в Інстаграмі, десь там в Фейсбуці, під коментарі під нашими роликами. Тому ми вирішили зняти таке якесь відео, яке буде базуватися на нашому досвіді. Тому, можливо, не всім воно підійде, це треба також розуміти, в кожного своя дорога. У нас з Денисом плюс-мінус дорога була похожа. Плюс ми вже знаємо досить багато людей, які тут прожили в цій Америці досить багато року. Від, скажімо, навіть 20 років тому, які сюди приїхали, трошки розкажемо історії їхні. І також люди, які, скажімо, приїхали тижнями тому, або навіть які ще зараз лише планують переїхати в Америку. Тож почнемо. Будемо ми говорити про проблеми, з якими стикаються українці при переїзді. І так як наш канал стосується тракового бізнесу, скажімо, тракової теми, ми будемо вам показувати, як ця індустрія, ця, скажімо, професія водія, там, власника траку або там вже власника тракової компанії допоможе вам швидше стати на ноги, швидше стабілізуватися тут в Америці, швидше культуризуватися, прийняти ці всі американський менталітет і розвиватися в цій країні. Бо тому що країна можливостей, всі знають, що Америка – це number one. Я особисто дуже люблю Америку, ніколи не жалів, що сюди приїхав. Всіх кажу, приїжджайте. І завжди кажу, це не буде легко, тут треба включитися. В перші роки треба включитися на максимум. Пройде там 2-3-4 роки, ви зрозумієте, що ви вже, в принципі, де ви можете розвиватися, в якій стороні Америки, в якому штаті ви хочете жити. І починати планувати вже своє майбутнє, і коли вже, в принципі, можна буде трошки підрозслабитися. Багато моїх друзів сюди приїхали, причина їхнього приїзду була не виграш грін-карти, в лотерею грін-карти, яку Америка роздає там щорічно по 50 тисяч грін-карт, і можна приїхати в Америку зі всіма правами, як простий американець. Також ти маєш дозвіл на роботу, і ти, в принципі, можеш, скажімо, зразу працювати, виготовлювати собі якісь там права, CDL робити і працювати на фурі. Ті, хто приїжджали по грін-карті сюди в Америку, їхнє життя, їхня дорога, скажімо, була зовсім інакша, ніж дорога тих людей, які сюди приїхали, як я, не через грін-карту, а, наприклад, через програму Work and Travel. Тому як це було для таких людей, як я, наприклад, займало дуже багато часу, щоб отримати дозвіл на роботу. Це треба було, скажімо, або там одружуватися, або якусь політику робити, або там в школу йти, і тоді там через деякий час то все могло займати роки, тобто не тижні, як це відбувається зараз, до цього ми прийдемо, а займало дуже багато часу. Нам було в тому плані важко, нам треба було пройти там, скажімо, дуже багато різних процедур, щоб отримати дозвіл на роботу. Коли ми отримали цей дозвіл на роботу, ці люди, після того вони могли, в принципі, робити собі CDL, ставати водіями, купувати свої траки і, в принципі, заробляти вже на левел набагато більше, ніж заробляли, скажімо, їхні там знайомі, чи ті, хто, працювали на різних там стройках, кафешках, офіціантами, там, я не знаю, якимись техніками, аплаєнси ремонтувати, інтернети. Заробляли набагато більше водії. Яка ситуація зараз? З чим стикнулися водії зараз? Які приїжджають, скажімо, по програмі U4U? Все в 100 разів легше. Всім цим, хто зараз приїхав вже, ще планує приїхати по програмі U4U, з того, як ви вже сюди заїхали, тиждень-два вам приходить Social Security номер, податковий номер, вам приходить дозвіл на роботу, і з того моменту ви, в принципі, можете йти в школу, отримати перші прості права. Я вже вам розказував,
І якщо ви хочете робити CDL, зразу ви ще в Україні або десь там в Європі, і ви плануєте приїхати в Америку, скласти своє життя з траками, почати працювати водієм, вам не потрібно в ніякому разі не їхати зараз в штат Іллінойс. Тобто ви можете приїхати в штат Іллінойс, там, скажімо, сісти, перші дні лишити якісь там свої речі, якщо у вас є на це фінанси. Просто зразу плануйте, де ви будете, в якому іншому штаті ви будете здавати на CDL, якщо ви хочете працювати водієм. Що зараз люди роблять? Саме більше їдуть в штат Пенсильванію, там конкретніше це там місто Філадельфію. Це заключається в тому, що в штаті Іллінойс, коли ти йдеш на прості права здавати, не CDL, простий driver license, самий штат досить довго виготовляє самий пластик, саму цю карточку, самі права. Це займає зараз місяці, 2-3 місяці. А коли ти не маєш цього пластику, ти не можеш здавати на CDL, піти в школу і вчитися там на Commercial Driver License. І всі люди, які там роблять це в Іллінойсі, вони 2-3 місяці мусять на якихось інших роботах перебиватися або не працювати, чекати, поки їм прийде цей пластик, і після того вони можуть йти в школу. Як це відбувається в штаті Пенсильванія? Ви буквально розумієте, що ви можете здати на прості права. Ви їдете в DMV, здаєте на прості права, буквально в той самий день або на слідуючий день у вас вже є пластик, у вас вже є driver license. Після того, як у вас є driver license, ви вже до того ви знаєте, в яку школу ви йдете, записуєтеся туди в школу і починаєте, скажімо, своє навчання на CDL. Так, з якими ще проблемами ви стикнетеся? Ви стикнетеся з такими моментами, як покупка машини, оренда житла, різні документи, які потрібно подати в перші дні по приїзду в Америку. Скажемо, що вам потрібно для того? Вам потрібно знати англійську мову або мати людину, яка вас проведе, тобто яка з вами пройде весь цей шлях подавання документів. Буде, якщо у вас немає, у вас, скоріше всього, перші дні, то ясно немає машини. Можливо, є родичі, які можуть вам машину цю дати, але вам потрібно все одно знати англійську мову, щоб вести якусь комунікацію з людьми в тих там службах, в які ви будете їздити, подаватися там на дозвіл на роботу, на social security номер, і так далі. Це я, в принципі, ніколи нікого не відвозив, але всі, хто приїжджали, моя жінка цим займалася, возила людей. Моя дружина, так як вона мала трошки більше часу, ніж я, вона допомагала їм по приїзду, тобто відвозила їх в спеціальні ті всі офіси, які там треба, заповнити форми на ці всякі дозволи на роботу, social security номера. Так як вона ще гарно володіє англійською мовою, вона могла дуже легко людям все там пояснити, розібратись і так далі. Це було дуже класно для них, бо тому що буквально через тиждень, через два вони отримали всі документи і могли, після того, як ти отримуєш social security і дозвіл на роботу, ти йдеш і робиш там свої права. І все залежить все від вас, як швидко ви це зробите, так швидко і ви приступите до роботи в Америці. А працювати в Америці треба, бо тому що тут немає часу халявити, люди тут працюють, тут такий ритм, який, скажімо, неможливо, не завжди буде привичний нашим людям. І, скажімо так, Америка тут нікого не чекає. Не хочете ви бігати, не хочете ви працювати, знайдуться інші, які будуть бігати, які будуть працювати. А там ми вже наближаємося до наших траків. Бо там вже load and go траки. А тут no parking. А завжди паркуються люди. Що вам також потрібно, це машина. І, понятно, треба вміти їздити на машині. Якщо ви ще не вмієте їздити на машині, попіклуйтеся про це, не знаю, можливо, в Україні, можливо, там, де ви там є. Машина в Америці – це must have. Або ви зразу маєте гроші, пару тисяч доларів на якусь там бушну машину вживану, або вам буде напряжно тут, скажімо, на автобусах, якщо ви там не маєте до кого приїхати, самим добиратися в ті місця, які вам треба добиратися через те, що ви лише приїхали по UFU і вам треба оформлювати ці всі документи. Машина must have. Автомобіль після зв'язку – це саме друга необхідна річ, яку потрібно мати в Америці. По-перше, є машина на любу суму, тобто є там буквально від $1000 до $1 мільйона. Тобто ти можеш купити собі Бугатті якийсь, якщо маєш гроші. Але що я бачу? Переважно люди купляють десь машину в районі $5000 для того, щоб вона була якась така, щоб вже не поламалася, скажімо, буквально в перші дні. Машина необхідна, машину треба купити таку більш-менш, щоб їхала. Буквально, можливо, там рік вона прослужила, 2,
І далі ви поки встанете на ноги, почнете заробляти собі гроші, якось вистроювати кредитну історію і зможете, скажімо, далі планувати собі вже покупку іншої машини, більш кращої, ніж ваша перша машина. Так як у вас немає ніякої кредитної історії в Америці, можливо, у вас виникне проблема з орендою житла. Переважно люди зараз, ті всі, які приїжджають, вони приїжджають до когось. І ці вже люди, скажімо, можуть виступати як косайнерами. Типу, на них, скажімо, якщо б вдруг людина, яка лише приїхала по ЮФОЮ, була неплатоспроможна, не платила би за місячні пейменти за житло, то та людина, яка пішла косайнером, тобто поручителем, чи як це правильно по-українськи, поручителем, буде відповідати за це. Скажімо, якщо ви виступаєте комусь косайнером, або вам хтось виступає косайнера, майте на увазі, що ви цю людину можете підвести, так що треба платити. Люди стикаються з тим, що власники житла не хочуть здати житло новоприїжджим людям через те, що в них немає ніякої кредитної історії. Вони не знають, як вони взагалі платоспроможні чи ні, тому можуть бути такі нюанси. Але це, скажімо, одна така лише з невеликих проблем. Що я також замітив, по приїзду там багато людей прилітають в компанію «Лот». Це польська авіакомпанія, яка прилітає вечором. І буквально на другий день всі люди зразу летять робити собі там стартові пакети, оці сім-карти, мобільний зв'язок. По-перше, у вас буде GPS, у вас буде там інтернет всюди. Ми переважно відправляємо або там їдемо з людьми в T-Mobile, купляємо там стартовий пакет буквально там за $30-40, скільки він коштує. Ну і все. В тракових компаніях всі беруть і рекомендують брати Verizon. Це, скажімо, один з самих найбільших провайдерів в Америці, тому що кажуть, що саме краще в ньому покриття. В мене Verizon, вся компанія на Verizon. Більшість моїх знайомих, друзів, всі користуються Verizon. Але вона, здається, і сама дорога. Краще мати дуже гарний зв'язок, переплачувати $10-15, але почуватися себе безпечніше. Це дуже важлива штука. Мобільні телефони, житло, машина, документи ті всі. І це займає трошки часу. Також тут, так як ми на траках, чому тракінг з тим все допоможе? Бо тому що, по-перше, житло треба заплатити якийсь там місяць-два, можливо, перший місяць і останній. Можливо, може бути таке, що перший місяць і 2 останніх місяці. Щоб ви розуміли, нормальне житло в Америці зараз це десь приблизно коштує від 1200, я б сказав, щоб вже таке більш-менш окей було, якась там двокімнатна, однокімнатна квартирка, і там до безкінчення, то можете 10 тисяч за квартиру платити. Відео також показував, де я живу, недалеко є будинок, який проста квартира, напевно, на самих низьких поверхах починається з $8000. Але щоб ви розуміли, мінімум це десь $1200, якщо ви хочете жити в більш-менш нормальному райончику, а не там, скажімо, якомусь гетто чикагському. Чому тракінг вам допоможе, скажімо, швидше пристосуватися до життя в цій країні? Тому що в тракінгу ви почнете заробляти, скажімо, в тиждень. Я буду говорити в тиждень, або там в місяць, не знаю, в тиждень можна заробляти $2000. Я думаю, що ніде більше так на початках не можна заробити такі гроші, як в тракінгу, де, в принципі, не потрібно ніяких знань, ніяких університетів, нічого, просто отримав сиділ і в районі $80 тисяч на місяць ви можете заробляти буквально вже в перші місяці вашого перебування в Америці. Тому над тим варто задуматися, і це, в принципі, чому ми взагалі про це говоримо, хочемо допомогти людям вирости в цій країні, купити свій трак, працювати онер-оператором, можливо, потім відкрити свою компанію, докупляти траки і стати там повноцінною траковою компанією. Все реально. Також людям потрібно буде привикнути до американських цін, до доларів. Можливо, не знаю, у нас таке було, я зараз також це замічаю в людях деяких, не у всіх, дехто приїжджає з нормальним баблом, з нормальними грошима і там сильно не переводить ці ціни в гривні. Але я у свій час трохи переводив і знаю багато людей, які також переводили це в гривні і були в шоці, що, наприклад, там є речі, які коштували досить дорого, на відміну від того, скільки вони коштують в Україні. До цього також треба буде привикнути, це займе трохи часу,
Але це все треба відповідно дивитися від того, скільки ви заробляєте, і просто, напевно, в процентному відношенні якось дивитися. Якщо, наприклад, в Україні ви заробляєте різні зарплати є в Україні, правильно? Якщо там вчителі заробляють небагато в районі там 400-500 доларів, а за житло десь у Львові треба заплатити лише 300-400 доларів. Тобто ви розумієте, що у вас там 80-90% вашої заробітної плати буде йти на житло. Тут в Америці, якщо ви, скажімо, знайшли роботу, давайте візьмемо трак-драйвера. Ну, саме, в принципі, що мені близьке, там, чи диспетчер, чи трак-драйвер, давайте будемо говорити про водіїв. Водій, в принципі, 7, 9, 8, 10 тисяч, десь тільки починає заробляти. Просте житло, дуже просте, в районі 1500 доларів. І ми розуміємо, якщо це десятка, ну це, це 15% від заробітної плати. Ви йдете на житло. В Україні це там 80-90%, а тут ну, вчитель, можна трохи якісь інакші, в принципі, професію провести, не вчитель, але все одно, я думаю, це процентна цифра, там, скажімо, якщо не 80-90, то десь 50% потрібно буде платити. А тут в Америці, скажімо, я б сказав, до 20%. До 20% це буде ваше житло коштувати. Це на одну людину, це якщо заробляє одна людина. Якщо працює сім'я, тобто ви розумієте, це там може бути і 10%, а може бути і ще й менше. Так що в тому багато є плюсів. Медицина дорога, але я не знаю, не сильно там, якщо стикався з різними такими моментами. Є страхівка, я плачу страхівку. Я в страхівку плачу 1300 доларів на місяць, я не маю ніяких пільг, ніяких там знижок, це плачу повну вартість. Це гарна страхівка, яка, в принципі, дає мені якусь впевненість. Так що, в принципі, розказав вам такі, скажімо, перші кроки в Америці, що потрібно робити. Це, скажімо, всі проходять попри цей етап. А далі життя. Ви собі будете самі планувати своє життя, прокачувати свою кредитну історію, там, не знаю, брати машину якусь в кредит, можливо, брати трак зразу в кредит. У кожного своя дорога. Хочу наголосити, наприклад, що мені, скажімо, трошки так прожити в цій Америці, щоб я не думав, ну, так, морально, мені десь потрібно було 2-3 роки, так, щоб зрозуміти, окей, от все, я починаю привикати до цієї Америки, бо тому що перші там 2 роки, я не скажу, що це був ужас, це були там також одні з найкращих років мого життя, але це така була нестабільність якась така. Ну, мені тоді було 20 років, 21, типу, в мене там я взагалі близько не знав, де і чим я буду займатися. Люди, які зараз приїжджають старші, більш розумніші, ніж ми тоді були, начитаніші вже на роликах, всяких в інтернетах, вже, в принципі, приїжджають і все тут знають. У нас трошки не так було. Потрібно було через знайомих багато що взнавати. Зараз близько 2-3 років займає, так, напевно, людині трошки адаптуватися, зрозуміти цю всю культуру, менталітет американський, пожити трошки, зрозуміти. Потім можна вже їздити, подорожувати, дивитися на інші штати, на інші міста, як вони там розвиваються. І, скажімо, відчувати Америку, починати жити. Я в свій перший відпуск поїхав, в принципі, я вважаю, досить швидко на слідуючий рік, тобто по приїзду. Ми там літо приїхали в травні, в кінці травня, в середині травня ми приїхали, були в Міртл Біч, Саус Каролайна, попрацювали. Поїхали вже в Чикаго, вже тут свої якісь там перші роботи, перше там житло, перші машини. І буквально вже на слідуюче літо ми поїхали назад в Міртл Біч, в Південну Кароліну, в відпуск, відпочивати на море. І провели там тиждень часу. Тобто, ну, це такий перший відпуск був в нашому житті.